Всім привіт! Сьогодні розберемося, як отримати виплату за відбування 10-денного карантину. Я сьогодні телефонував у ЗУС. Спочатку я зателефонував своєму роботодавцю. Роботодавець говорить, що вони платити не будуть. Я зателефонував у ЗУС. В ЗУСі мені відповіли наступне: якщо в фірмі менше ніж 20 осіб працює, то платить ЗУС. Якщо більше ніж 20 осіб, то платить фірма. Я їм говорю, що фірма відмовилась платити, говорить, що вони в прошлому році, я був вже на карантині, вони говорять, що платили вже в прошлому році і платити не будуть. ЗУС говорить, це не є єдноразова виплата. Напишіть внесок, заповніть і віддайте працедавцю протягом 3 днів після карантину. Зараз перейдемо. Я покажу, де скачати цей внесок. Заходите на головну сторінку ЗУС. І в розділі ОЗУС вибираєте «Інне» і знаходите інформацію 2 вересня. І тут написано «Свідчення хворобове для особ, відбуваних карантинна». Можете почитати тут, але нам потрібен взор. Анкета. Скачуємо. Відкриваємо. Ну так, відкривається. Нам потрібно заповнити номер ПЕСЕЛ, серія, номер паспорту. Ім'я, фамілія, вулиця, номер дому, код поштовий, число, від якого ви були, до якого, і число, яким ви заповняєте. Все це віддаєте своєму працедавцю, і протягом там 2 тижнів вам мають заплатити за те, що ви відбували карантин. Я запитував, я прикріплю відео, постараюся. Виріжу там, що мені вона відповіла в ЗУСі, що це не є єдноразова виплата, що це то саме, що ви знаходитесь на хворобовому або лікарняному. Dziękuję panu za cierpliwość i tutaj tak jak wspominam, też nie widzę wpływu żadnych dokumentów związanych z kwarantanną tutaj w pana sprawie, więc tutaj no tak jak wspomniałam, jeżeli zakład pracy zatrudnia powyżej 20 osób, to względem przepisów do wypłaty zobowiązany jest pana pracodawca. Więc tak jak tutaj wspomniałam też, powinien pan zwrócić się na tym oświadczeniu do swojego pracodawcy, przekazać je do swojego zakładu pracy i wtedy pracodawca dla pana zrealizuje tutaj wypłatę za okres tej kwarantanny, bo tutaj no placówka ZUS-u, jeżeli to jest duży zakład pracy, no to już tej wypłaty nie realizuje. W przypadku dużych zakładów pracy, to wypłaty zobowiązany już jest bezpośrednio pracodawca. Aha, no to nie jednorazowa taka wypłata, nie? Nie, to nie jest jednorazowo, to jest tak, jakby był pan na zwolnieniu lekarskim. Więc jak był pan na zwolnieniu lekarskim, to otrzymuje pan wypłatę. Jeżeli teraz pan jest na kwarantannie, to za okres kwarantanny również powinien pan otrzymać wypłatę od swojego pracodawcy, tylko musi pan się zwrócić na tym oświadczeniu. Aha, to na internecie znaleźć ten wniosek, Tak, zapewnić. to jest oświadczenie o odbywaniu obowiązkowej kwarantanny po przekroczeniu granicy. Ze strony zus.pl może pan je pobrać. Aha, no dziękuję bardzo. Dziękuję za Dziękuję, rozmowę i do dalsze pytania zapraszam do usłyszenia. widzenia. Ну, говорить, що то не є єдноразово, ви все чули. Ну, щось може не розумієте, я сам не все розумію. Говорить, що до роботодавця. Хоча роботодавець мені говорить, що це єдноразова виплата і більше платити не буду. Зараз буду дзвонити і дізнаюся, що мені відповідь. Яку відповідь мені дадуть? Також пишіть в коментарях, отримали ви виплату або отримали відмову. Підписуйтесь на канал. Якщо було цікаво, ставте лайки. Всім дякую, до побачення.